Доброго вечора. Запрошуємо вас на матч Кубку Італії сезону 2014-2015. Сьогодні на стадіоні Ювентус. Туринський Ювентус прийме Верону. Навіть попри те, що команда не грає тим складом, яким виходить у ключових поєдинках цього сезону. Власне, про склади команд ми ще поговоримо. Зараз тривають останні підготування, останні приготування до старту цього поєдинку і будемо чекати на стартовий свисток. Є свисток, давайте одразу до складів команд переходимо. Хочу зауважити тільки, що Ювентус сьогодні у синій формі, Ворона у білій. Одразу порушення правил. І головний арбітр матчу Джан Пауло Кальварезе. Іде в атаку Ворона. Удар по воротах, непогано. Дуже непогано, проте м'яч повз ворота прилітає. Свисток арбітра. Джовінко. Він б'є! Забиває 1-0. 1-0. Ювентус попереду. Себастьян Джовінко відзначається першим голом. Це шоста хвилина матчу. Дуже швидко Ювентус підтверджує те, що на вихід до 1/4 фіналу, то потрібно працювати на результат уже зараз. Ліхштайнер запускає партнера по флангу. Пепе. Грає на партнера. Пепе з розвороту може пробивати. Удар по воротах. Неточний. Альоро Мората. Тут уже трохи далі від воріт. М'яч розташований. Удар по воротах. Ну, цього разу вже не точно. Учасника останнього чемпіонату світу у складі збірної Швейцарії у плей-офф грав Ліхштайнер. І там ледве команда не програла Аргентину. Проте саме після помилки Ліхштайнера. Дивіться, зараз атака Юве. Удар по воротах. Рятує команду цього разу голкіпер. І знову Ліхштайнер з м'ячем. Штефан. І знову йде Юве в атаку. Це вихід 1-1. 2-0. 2-0. Перейра. Забиває другий гол Перейра. Це 2-0. Це якраз той початок, який прогнозувався. Знову ж таки, доводиться це констатувати вже вдруге. І вдруге після забитого м'яча. А можливо, це навіть і більше, ніж очікували від Ювентусу. Тому що, можливо, десь очікували, що Ювентус гратиме розслаблено, прекрасно. Перейра. Іде в атаку Ворона. Атака потенційно може бути дуже небезпечною. Удар по воротах. Ні, удар не точний, проте вже ближче до забитого м'яча. Юве дуже швидко переходить в атаку. Надається пройти далі. Жовінко залишається з м'ячем. Подачу виконує, ворота порожні. Ногу підставити потрібно було. Погба пасує на партнера. Що далі? Далі пас. Ліхштайнер б'є. Штефан. І голкіпер кидався, і певно, що узяв би цей удар, та й так заблокований був постріл. Притиснули суперника на їх же половині поля футболісти Ювентуса. Пепе грає на партнера. Отримує зворотній пас. Пепе! Пепе б'є у ближній кут. Рятує свою команду Рафаел. Та до кутового удару знову може готуватися Юве. Атакує Ворона. Удар по воротах. Вступати у гру довелося в цьому епізоді по-серйозному Марко Сторарі. Але не підбив. Подивіться ще раз на удар. Часу цілком достатньо навіть для того, щоб досягнути камбеку. Так що давайте не будемо забігати наперед і не будемо підсумовувати поки що першу 45 хвилинку. В атаці Юве, удар по воротах, це 3-0. Це третій гол у воротах Верони, камбеку не буде, навпаки. Ну, ось і ті люди, котрі вболівають, звичайно ж, за Ювентус, маю на увазі керівництво клубу. Серед них і Павел Недвед. Себастьян Джовінко оформлює дубль. Забиває, схоже, перший та останній голи у першій. 3-0.
таким рахунком Ювентус перемагає після першої 45 хвилинки. Себастьян Джовінко один із героїв першого тайму, тож Ювентус перемагає з рахунком 3-0, а ми йдемо на перерву. Повертаємося на стадіон Ювентус. Тут попереду друга 45 хвилинка матчу 1/8 фіналу Кубку Італії. Сьогодні Ювентус приймає Верону і після першого тайму, по суті, не залишає питань щодо переможця, тому що перемагає з рахунком 3-0 і Вероні йде в атаку Ювентус. Погба знаходить вільного партнера. Це Джовінко! Ну, з ударом, з прицілом у Себастьяна Джовінко сьогодні погано. Так, коли прицілюється з гри Себастьян Джовінко, то переважно такі удари виходять у нього. Так що все далеко не ідеально. Удар по воротах. Ну подивіться, який удар у виконанні Вероне. Погба розвернувся. Відпасував на партнера. Далі переведений м'яч ближче до правого флангу. Звідти подача у штрафний майданчик. Знову момент. Поль Погба. Забиває гол. Забиває якийсь дивовижний гол Поль Погба. І до кутового удару готуються футболісти. Удар по воротах. Є гол престижу. Чи не було положення поза грою? Не було положення поза грою. Так що Верона забиває! Є 4-1. Є перший гол Верони. Так що інтрига поновлюється в нашому протистоянні. Ще потенційно можна забити. 3 голи за цей час. Давайте будемо сподіватися на це. Іде в атаку Ювентус. Удар по воротах. І все-таки минається усе для Верони. Бачили ми повтор епізоду, грубо було зіграно. Тож Ювентус має можливість забити п'ятий м'яч. І тим самим уже, певно, остаточно поховати надії Верони. Мората! Мората б'є! Забиває Альваро Мората. Це 63-я хвилина протистояння. Шостий гол у поєдинку. 5-1 рахунок на користь Ювентуса. Ось такі справи. Лікштайнер. Мората встигає скинути на партнера Альваро Мората. І дальній удар може бути. Є дальній удар з відскоком від газону. Проте м'яч прямісінько до рук Рафаела прилітає. Розпочинає атаку своєї команди Мората. І залишається з м'ячем футболісти Ювентуса. Ось передача. Якраз на Кінслі. Залишається з м'ячем. Пробивати буде. Б'є! Прекрасний гол забиває Кінслі. Шостий м'яч. Гравець, який з лави запасних виходить. Йому 19 років. І він забиває. Який красивий гол. Трохи більше 10 хвилин йому знадобилося після виходу на поле, аби забити цей м'яч. Та навіть не 19, а 18 років поки що Кінслі. Ні, ну дуже красивий гол, подивіться. Передача, удар по воротах. Ну, перше, Рафаел рятує команду. По-друге, після свистка було пробито положення поза грою, наскільки розумію. Ні, це ще не закінчення матчу. Рефері зупиняє гру через порушення правил. Ну, зараз уже буде свисток про завершення поєдинку. Ювентус впевнено перемагає і крокує далі до наступного етапу. З рахунком 6-1 сьогодні стара сеньора перемагає Верону, а як і прогнозувалося. Проте, ну, навіть такого розгрому, напевно, у сьогоднішньому поєдинку не прогнозувалося. Ювентус, впевнено, що навіть перевершує усі очікування. 6-1 – результат матчу. На цьому все. Дякуємо за увагу. Микола Кравчук для вас цей матч коментував. На все добре, до побачення.